Галина Стрелецька – методист з вокально-хорового жанру, заслужений працівник культури України, лауреат обласної премії імені Миколи Аркаса. Надія Сідлецька – пенсіонерка, учасниця народного фольклорного ансамблю «Вербиченька». В ансамблі співає з 1999 року. Доброго вам ранку, дякую, що до нас завітали. Доброго ранку. Сьогодні будемо говорити про материнську пісню. Це вже не вперше цей обласний огляд проходить, так? Що змінилося і взагалі вкотре вже будемо бачити таке грандіозне дійство? Ну, цей обласний огляд вокальних фольклорних колективів та хорових та груп та окремих виконавців буде проходити вже вчетверте. Був заснований у 2013 році. І популярність з кожним роком цього, на мою думку, найкращого заходу, який проводить обласний центр наш народної творчості під такою гарною назвою «Материнська пісня», він набуває популярності і вже на сьогоднішній день більше 50 колективів творчих із різних наших районів, ОТГ і міст нашої Миколаївщини. Тому він не тільки набуває популярності серед глядача, серед учасників самі. Кожен хоче представити свою творчість, тому що материнська пісня – це не просто огляд, не просто співаються пісні, а, як ми казали, формат – жива пісня на сцені, тобто театралізовані дійства, такі невеличкі спектаклі, де кожен колектив творчий, колектив із залучення інших жанрів, не тільки вокальних ансамблів, а щоб розкрити образ, сюжет, залучають хореографію, театральні колективи. Тому це буде дуже цікавий огляд, тому що я вважаю, що материнська пісня, тема матері – це сама душещемяча така, яка не обходить ні одну людину, тому що в кожного в нас є мама, була мама, і коли згадуєш, і коли з нею представляєш, що це своє рідне, це така найкраща, найніжніша, найлагідніша людина – це мама. Звичайно, формат трошки розширений, не тільки материнська пісня буде і про батьків, і про батьківську хату. Тобто отакий спектр буде проходити на базі обласного будинку художньої творчості. Коли 6 квітня, так? 6 квітня в 10 годин початок. Ви сказали, що буде 50 колективів. Чи це 50 колективів взяло участь взагалі в відборах? Тому що 50 колективів за один день, навіть якщо з 10 ранку розпочинати, мабуть, це о 2 ночі завершиться. Звичайно, заяву було більше. Проходить відбір, тому що деякі колективи ще трохи не розуміють формату, хоча ми і консультуємо, і даємо рекомендації, як що і краще зробити. Але все-таки багато колективів кажуть, ми приїдемо, перший раз подивимося, особливо це з ОТГ, а тоді будемо брати участь. І це дуже добре, тому що з'являються нові колективи, з'являються нові цікаві пісні, репертуар розширюється, тема у нас одна, материнська пісня, а тематика пісень стала більше розширена. Дуже багато жартівливих пісень, дуже багато обрядових пісень, це весільні, сватання, там де мати, матері, це діалоги. Ложні пісні такі про матір, про батька. Звичайно, є і пісні про як мати берегиня, тому що дійсно мати берегиня усього роду людського, як мати жінка, мати воїна, солдата, тобто все те, що зв'язується нас із побутом, життям, родинно-побутових багато пісень. І ви знаєте, це настільки буде цікаво, якщо прийдуть наші глядачі, вони не пожалкують, навпаки, долучаться до цього чудового дійства. От як представниця вокального ансамблю «Вербиченька», розкажіть, будь ласка, чому берете участь в цьому огляді? Адже я знаю, що це не вперше, так? От 4 роки огляд і 4 роки підряд берете участь обов'язково в цьому заході. Чому? Ми в 13-17 році теж брали участь в материнській пісні, зайняли перше місце. 6 числа ми теж будемо виступати. У нас буде такий сюжет літературний буде, як кажуть, легенда про мати Зозулю. І я буду там виконувати роль бабушки. Дивіться, у нас є фрагмент виступу взагалі колективу «Вербиченька» на материнській пісні, я так розумію, одній із перших. Я пропоную зараз його переглянути. Садок
Катеріно, я помітила, що ви берете участь в цьому колективі. А от в журі ви також будете сидіти? Я взагалі є одним із організаторів цього заходу, тому більше організаційні питання, то я виконую якраз підготовчу таку роботу і роботу як на сцені. А взагалі провожу, беру участь у роботі журі, тому що треба, я ж колективи дуже добре знаю, як вони працюють, що вони собою представляють і їхня виконавська майстерня. Будете... Але голова журі у нас Затурян Анатолій Ілліч, він у нас постійний голова. І контролювати. Да, звичайно, в нас журі дуже таке фахове, і тому я думаю, що ніхто не обіжається на підведення підсумки, які ми проводимо. Я пропоную нашим глядачам нагадати, коли саме відбудеться цей захід, для того, щоб кожен міг долучитися, тому що ну дійсно така душещемлення, така тема, і обов'язково відвести своїх родичів, бабусі на такий захід, коли можна. Цей захід відбудеться 6 квітня 2019 року о 10-й годині в обласному палаці художньої творчості Фалеєвська 7, на перетину Велика Морська. Тому ми запрошуємо щиро всіх наших миколаївців долучитися до цього заходу. Так, завітайте на обласний огляд «Материнська пісня», насолоджуйтесь нашими піснями в компанії друзів та близьких.